Всім привіт! Сьогодні покажу, як елементарно, просто і швидко приготувати універсальну намазку для святкового столу. Вона підійде для бутербродів, для канапок, все, що вам заманеться. Підходить універсально для риби, у мене буде зі шпротами, можна якась червона риба, може бути якась сардина, взагалі все, що вам бажається. Приготувати дуже просто, нам потрібно 2 круто відварених яйця, у мене тут квашений огірок, можна використати 2 невеличких маринованих, і 2 плавлених сирочка. Також додаю солідний такий пучок петрушки. Додаю майонезу за смаком, щоб краще перебивалось блендером, і пробиваю це погружним блендером. Після того, як ми це все взбили, треба обов'язково відправити її в холодильник мінімум на 2 години, а можна і на добу відправити, тобто приготувати раніше. Вона буде більш такою густою і краще відсаджуватиметься. Я використала ось таку насадку для троянд, яка в мене була, а можна просто якийсь міцний кульок взяти і відрізати від нього кінчик і відсаджувати таку змійку. Завдяки тому, що маса постояла в холодильнику, вона міцніше тримає свою форму і ось так буде зберігати на святковому столі свою форму. Викладаю наверх сюди шпротину. І вирішила додати ще огірочка. Це правда дуже смачно, дуже просто і дуже швидко. Можна приготувати канапки, можна бутерброди, можна використати багет. Взагалі все, що вам хочеться. Куштуйте, пробуйте. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей. Па-па!